Сьогодні разом з головою обласної державної адміністрації Степаном Степановичем Барним ми відвідали середню загальноосвітню школу в місті Хоростків, де проводяться роботи по фонду державного розвитку. Значить, на сьогоднішній день підрядна організація «ВАКСПРОФ» вже виконана на 95% робіт, так що плануємо в найближчий тиждень час завершити всі роботи, і школа буде готова. Перекриття завершене, залишається тільки поцепляти ринви і снігозатримувачі, огорожа вже на школі готова. Так що об'єкт буде зданий вчасно, кошти будуть всі використані. За короткий термін підрядну організацію виконано об'єм роботи 1 000 000 гривень. Я рахую, що фірма справилася своїм завданням, якісно зробила, і в подальшому надіємося на плідну співпрацю.